смысла, но выбрала смысл. Мы закончим. Порядок денний на наше пленарне засідання у вас є. У нас приходить 60 питань. Пропоную розглядати порядок денний. Людмила, можна депутатське звернення перед порядком денного? У мене два депутатські звернення, я хочу зачитати і передати вам. Значить, перше, це в зв'язку зі зверненням мешканців села Миколаївка щодо необхідності вдосконалення дренажної системи по відведенню стічних вод по вулиці Новоселі 54-62. Прошу на чергову сесію внести до порядку денного питання виділення коштів на виготовлення проєктної кошторисної документації і до чергової сесії відповідно службою та відділом селищної ради провести підготовчу роботу та досконало вивчити дане питання з метою надання повної та всебічної інформації депутатам селищної ради для подальшого прийняття зваженого рішення. Копії на семи аркушах колективних звернень мешканців до органів влади та відповіді щодо вище зазначеного питання додаються. От декілька років підряд мешканці зверталися, питання на сьогоднішній день залишається Це я також знаю. І наступне депутатське звернення в зв'язку з чисельними зверненнями мешканців села Миколаївка, а саме відсутністю вуличного освітлення на деяких ділянках по вулиці Дністровська. На початку листопада 2022 року по вулиці Дністровська були виконані роботи по заміні електричних опор та дротів енергозабезпечення. При виконанні вищезазначених робіт підрядною організацією було демонтовано вуличне освітлення на двох відрізках вулиці Дністровської довжиною 500 та 700 метрів. Вуличні фонарі, дроти та інше обладнання було залишене на господарчій території магазину «Господи». Подальшому старостою села та директором будинку культури з території вищезазначеного магазину було вивезено до гаражу будинку культури енергозберігаючі вуличні фонарі та кронштейни, до них в кількості 16 штук. Після огляду та перевірки на працездатність 10 фонарів та кронштейнів старостою села Миколаївка в присутності директора будинку культури були передані працівникам обслуговуючої організації «Юта» з метою подальшого відновлення вуличного освітлення на вище зазначених ділянках вулиці Дністровська. На сьогодні на згаданих відрізках жодних робіт по відновленню вуличного освітлення по вулиці Дністровській не проведено. Так як пішохідні доріжки по цій вулиці відсутні, дана ситуація з вуличним освітленням викликає занепокоєння мешканців, наражає на небезпеку як дітей, так і дорослих, а також створює певні труднощі для водіїв автотранспорту. Прошу невідкладно розглянути звернення на сесії та прийняти рішення щодо позитивного вирішення даного питання. Дякую. Переходимо до першого питання. Про визначання коштів резервного фонду за 9 місяців. У вас всі є проєкти. Чи є питання на одного питання? По першому питанню є питання? Немає. Переходимо до другого. Про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету в Йопівській селищній державній громаді за 9 місяців. 2023 року. Ось відповідь. Є питання, що немає? Немає. Григорівна, у мене нема першого питання, щоб ви... Це витрачання коштів тут немає. Може, Третє питання. Про внесення змін до рішення селищної ради 5 лютого 2021 року до номеру 58 про затвердження селищної цільової програми соціальної підтримки населення на 2021-2025 роки. Соціальний захист фонду Льопівських громадів. Наші Лариса Володимирівна, доповідач. Будь ласка, приймаєте проєкт? Зі зверненням до селищної ради додатково учасників бойових дій щодо надання матеріальної допомоги до Дня захисника та захисниць, а також заяви надійшли від мешканців щодо надання матеріальної допомоги на лікування, прошу збільшити програму, а саме на надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій на 66 тисяч гривень і надання матеріальної допомоги мешканцям селищної громади
на лікування на 328 тисяч за рахунок зменшення інших пунктів програми. Тобто програма селищної ради залишається незмінною. Питання? Там тільки виправити Григорівна, а чому це вноситься відділення? Вони не мають права вносити. Чому це виправити? Яке це має значення? А що? Розроблений, так, да, підготовлений цими відділами, але вноситься зовсім інше. Ну, да. І це і по фінансовому точно так же. Чому це ви так почали? Ви писали правильно? Підготовлений або розроблений фінансовим управлінням, а вноситься селищним головою або комісіями. То виправляємо. Так, четверте питання про внесення змін до рішення селищної ради 2022 року жом 963 про місцевий бюджет у Дюковській селищній центральній громаді на 2023 рік. У цілому збільшується згідно рішення на 2112 гривень за рахунок субвенцій з обласного бюджету на відділ освіти. Далі в рішенні, яке було подано до бюджетної комісії, ще буде перерозподіл згідно головних розпорядників. Але після бюджетної комісії ще було надано доручення винайти кошти на програму підтримки Збройних сил України. Також ще надійшов лист від відділу освіти щодо перерозподілу річних призначень в розрізі функцій. Тому ми підготували проєкт доповнення до проєкту рішення в таких сумах. Селищна рада знімаємо з зарплати 200 тисяч. Селищна рада, соціальний захист 120 тисяч мінус. І от, підтримка КП «Палац спорту» мінус 180 тисяч. Ця сума 500 тисяч складає і направляється вона за головним розпорядником фінансової на заходи програмки щодо підтримки сил оборони. За відділом освіти знімаємо 250 тисяч надання дошкільної освіти, додаємо їх на заклади загальної середньої освіти 200 тисяч, в бібліотеки додаємо на капітальні видатки 50 тисяч. Це в розрізі їхніх річних призначень. Можна питання? Так. З дошкільної освіти знімаєте на загальну освіту? Це ми знімаємо у нас економія по електроенергії. Зв'язку з тим, що заклади дошкільної освіти не працюють, у нас економія газу і освіту, ми перенапрямляємо на поточні видатки 22.10, 22.40. А що саме? Щоб завершити всі ці придбання і там робиться підвали, там капітальні видатки. По бібліотекам вони просять поповнення бібліотечного фонду придбання книжок. Ми давно не купляли і винайшли кошти і хочемо поповнити на 50 тисяч бібліотечних фондів. Це загальні бібліотеки чи шкільні? Ну, в дитячу. Загальні. Ні, загальні. Загального користування. Так, загального користування. Зрозуміло. Так, по четвертому питанню ще є питання? Переходимо до п'ятого. Про внесення змін до рішення селищної ради 4 грудня 2020 року за номером 6 про утворення пенсійних комісій селищної ради Ставрополь. Надійшла заява нашого депутата Кучеряна Олександри Володимирівни щодо виключення її із складу постійної комісії з бюджету і бажання її включити в комісію по законності. Питання є? Шосте питання. Про внесення змін до рішення Дюковської селищної ради від 15 березня 2021 року за номером 138 про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів комунальної власності від Дюковської селищної ради, що підлягає передачі в оренду. Вам роздали варіант, надсилала я інший. Там доповнюється додаток 2, де без конкурсу
здається, в оренду, у нас переходить казначейство. Ну, пока переходить на другу. Планують, так, щоб ми могли заключити договір, бо їм необхідно провести інтернет туди. Тому плануємо таку площу. Плюс ми включаємо каси наші, які розбиті, для того, щоб може нам повезе і хтось їх візьме. Це більше, як би, питання. Так, сьоме питання. Про передачі КП «Водопостач» матеріальні цінності. Ми купували пісок і ціль. Так, далі у нас починається питання землі. Восьме питання. Що, депутати, можна ви будете читати, бо я буду закрив, коли буду читати всі питання. У вас вони є. Буду набирати тільки мову. Заперечують? Не заперечую. Восьме питання Майщернюк Ірина Михайлівна. Договір на новий строк. Є питання? Ну, коротко, ми ж Юлія, це треба як читати, ми ж їх не бачили. Питання по Мочернюк і Ірини Михайловні, цей договір був укладений через аукціон, через торги. Закінчується термін 7 грудня, тому ми поновлюємо, продовжуємо термін на той же строк на 7 років. Нічого більше не змінюється. Відсоток нормативно-грошової залишається такий же, бо ми не маємо права зменшувати, якщо на аукціоні витому. Площа 6 гектарів. По Чумак Лілії Петрівні, 9 питання. Також ділянка виграна право оренди через аукціон. Також продовжуємо термін на 7 років. Все. 10 питання. Про погодження клопотання щодо створення ландшафтного заказника місцевого значення коло Глея. До нас надійшло лист військової адміністрації і з департаменту екології. Разом з розпорядженням військової адміністрації щодо схвалення розміщення цієї створення ландшафтного заказника місцевого значення. Звернулася громадська організація, українська природоохоронна група, куди входять спільнота науковців. Організація створена з метою збереження заповідного фонду охорони там дикої природи. А де вони зареєстровані? Ми в Києві зареєстровані. Я цікавився, заходив на сайт, там така серйозна організація з міжнародною фінансовою підтримкою. Там дійсно близько 4 десятків екологів, природознавців вирішують питання, у них великі проекти по всій Україні. А якісь попередні є? Графічним. Да, територія, графічним. Територія, територія знаходиться за кооперативом «Росток», там, де завод наш кирпичний. Ця територія внизу, вниз разом з прибережно-захисною смугою Дністровського лиману. Тобто ця територія передається їм без вилучення земельної ділянки, тобто це буде оформлено на право комунальної власності, зареєстровано в Державному земельному кадастрі як заказник місцевого значення. Тільки мені одно не зрозуміло. Там на графічному цьому плані зрозуміло впродовж берега, і там такий клин вузький аж сюди до дороги. А там є зелене насадження. На що цей клин, не зрозуміло. Це поле якесь з боку зібране. Вниз поле, так. Вниз, так. 30 там, по-моєму, скільки? 30 гектарів? Це? Значить, в межах Калаглії 2 гектари 88, за межами Калаглії 42 гектари. Це колишня територія Калаглійської сільської ради. І загальна площа 45 гектарів. Так, 21 питання про проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. 11. Про проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. Формується польова дорога, яка веде до основної будівлі РЕС по Євгена Колісниченка 1. Ми раніше укладали договір сервітуту з організацією, яка планує там провести сонячні батареї, розмістити. І ця польова дорога є сполученням між ДТЕКом
і їхнім договором сервітутом. Польова дорога формується, 50 соток. Про визначення місця розташування об'єкту нерухомого майна Садко. Тобто їм присвоюється інша адреса, тому що по колишній вулиці Леніна 181 зареєстрована в реєстрі нова пошта. Тому вони просять, ну, звернулися до нас, присвоїти їм адресу Тараса Шевченка 181А. Визначення місця розташування земельної ділянки Васьковій. Тобто земельна ділянка належить на праві приватної власності, є вже подвоєння адреси, висуваються Балково 5А. Визначення місця розташування Ткаченка. Також присваюється адреса, є подвоєння 14А, їм присваюється 16. Так, про надання в Дьобській селищній раді дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва буріння середловини в селі Миколаївка. Нами було, ну, не вкладено угоду. Просили, так, технічний звіт щодо топографічного знімання. Відбулася геодезична зйомка, землопорядна організація підготовила, значить, земельна показала, що земельна ділянка, яка планується до відведення, не входить в охоронну зону кладовища, входить в охоронну зону колгоспного колишнього двору, що не заперечить розміщення свердловини. Ми розробляємо проєкт землеустрою. Проєктом землеустрою будуть визначені зони санітарної охорони водних об'єктів, узгодження з екологією, узгодження з Держгеокадастром. Тобто поки що дозвіл на проєкт землеустрою. Проєкт покаже. Також ми отримали відповідь від санітарної станції колишньої, що взагалі немає інформації про ту, яку нам говорили люди на... А ви запит робили офіційно чи усно? Офіційно, у нас є офіційна відповідь, ви можете зробити. Просто, ви знаєте, на сьогоднішній день, коли тут можна, да? Коли познайомилася з рекомендованим порядком денним, і знов це питання винесено на сесію, це вже, знаєте, як кажуть, попитка номер 3, ну, вибачте мене. Були у нас, після останньої сесії, коли було знято питання з порядку денного, у нас була зустріч з проєктантом, зустріч з мешканцями села Миколаївка, і ми разом з вами обіцяли мешканцям довести до відома їх, поставити їх до відома. На сьогоднішній день ми знову виносимо це питання на сесію, але з людьми ми не говорили. Ми людей відставляємо, знаєте, якось на другий план. Вибачте, є заява людей, 50 підписів. Це знову третя заява чи що? Ще та заява, ви ще не зали. Розумієте, надійшла перша заява, було 30 підписів, люди просили зняти з порядку денного. Депутати прислухалися, зняли, знову поступає заява. Вже 50-60 підписів. Просимо вас вернути це питання. Ми завертаємо, знову знімаємо. Ну, вибачте, ми тільки одну частину людей ми поважаємо, а іншу частину ми не поважаємо. Ми повинні поважати всіх. Правильно. Тому люди просять це питання прийняти. Ну, більшість людей просить прийняти. Ну, ми не будемо зараз, знаєте, 30-50. Я пропоную провести засідання нашої ради координаційної по цьому питанню разом з мешканцями села Миколаївка. І послухати, взяти тих і 30, і 50, і врахувати думку всіх. Пане Ірино, жодного населеного пункту України, ну я чесно не бачила такого. От наша райдержа адміністрація дуже багато будувала башен. Дуже багато, на свій час. Ну такого насправді не було. Це такого випадку не було, Лідія Івановна. Такого випадку? Ти що хоче влада поставити башню, а там просто не зрозуміла, одна села хоче, друга села хоче. Чекайте, ви кажете, що влада хоче поставити, а хтось сопротивляється? Я не хочу, я теж хочу, я 200% хочу, я хочу, щоб там було в селі 5 башень. Так давайте тут щось робити, а не сварити, збирати збори. Давайте розбирати прогулок Лиманський 2. Небезпечність. Місце знаходження на дайте нас. У вас офіційні документи про ті слова, що ви зараз. А чому, Лідія Івановна? Тому що ви приємна. А в чому проблема провести громадські слухання? Позаду цього немає. Там немає. Ну про що ви говорите, немає. Якщо є проблемне питання, то ви зобов'язані просто привести. І ви даремно посилаєтесь на те, що раніше не проводились. Та в деяких випадках, де не було проблемного питання і не проводилися, але
оскільки я пам'ятаю, працювали, і покійний Віктор Іванович, особливо коли йшла газифікація, то ми на тих вулицях були дуже багато, тому що постійно був якийсь скандал. Одні не хотіли, другий хотів по участку, третій був проти і так далі. Десятки зборів ми проводили, щоб узгодити це питання і отримати добро від людей, провести по чиїсь межі висотні ці газові труби, бо не тільки ж вони йшли під землею. І виходили, і проводили, і так далі. Я не можу зрозуміти, в чому, про що ви так впираєтеся. Та зберіть, та й розкажіть. Тож люди відразу все зрозуміють, і може вони всі проголосують і скажуть, нас там може недостатня була інформація і так далі. У мене є заява наших мешканців села Миколаївка, я її виконую. Ну, так у вас ще одна є заява інших мешканців села Миколаївка, ви що одну будете виконувати? Ми ту заяву задовольнили людям, а тепер маємо розуміти. Не проголосуйте, це ваш вибір. Почекайте, це заява на минулу сесію, на другу. Це вже на третю сесію, зараз ще не задовольнили те, що люди попросили, розумієте? Правильно. Ми просто його зняли, зібрались, поговорили, відповіді отримали. Я знову виношу. Ви приймаєте рішення на голосування. До відома депутатів. Ви знаєте, коли у нас було зібрання з організацією, яка буде виконувати ці роботи, мене насторожили слова його, які він сказав, що затамповані арсерловини несуть небезпеку. Чому? Тому що ці арсверловини, які затамповані на тому місці, да, недалеко, вони там вже багато десятків років. І раніше цю трубу били яку? Не пластикову. Ми розуміємо, що тоді пластику не було. І ця труба, яка пробита на глибині більше 100 метрів, вона вже прогнила. Це ж ми говоримо про нове будівництво. Причому тут старе? Так, нове будівництво, яке знаходиться дуже-дуже рядом. Івановна, рядом. Ну так проведіть, Ніна Івановна, проведіть, зберіть людей, проведіть громадське обговорення і докажіть. Просять нас наші люди, громаді. Розумієте, ви одні слухаєте, а інші твої хочете слухати. Ну це несправедливо. Голосуйте, будь ласка, на сесії, як ви хочете. Але я буду виконувати, що просять люди. Я пропоную провести наше засідання нашої ради по цьому питанню провести разом з громадським обговоренням мешканців села Миколаївка. Шановні, я не завжди була, бо мене винести це питання на сесію. Я виконую, будь ласка, вирішуйте на сесії. Я вношу пропозиції, внесіть цей проект. На сесії ви можете внести пропозицію. Добре. Будь ласка. 16 питання. 16, 17, 18 – це про надання дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою. Житлові будинки стоять на земельних ділянках, є зареєстровані та власниці. Ми надаємо дозвіл на оформлення земельних ділянок під цим житловим будинком. Про надання ФОП «Титомир» – дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення. У ФОП «Титомир» є земельна ділянка, яка перебуває в оренді. Право власності на нерухоме майно зареєстровано. Земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастрі як землі торгівлі для обслуговування будівель торгівлі. Змінюємо на цільове призначення для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, тобто землі промисловості. Далі з 20-го питання по 29-те питання про затвердження проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення громадянки Багнеї. На прошлій сесії ми затверджували детальний план. Вибачте, будь ласка, не було змоги ознайомитися зарані. Хочу повернутися до 19-го. На підставі чого ви змінюєте торговлі на промисловості? Що? Чому так змінюється? Значить, ми підняли всі документи, які були до того, як розроблявся проєкт землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки Титомир в оренду. З'ясувалося, що це землі колишньої сільгоспхімії, які відносяться до земель промисловості. Тобто тоді була внесена помилкова земля для будівель торгівлі. Там не швейний цех, це біля точки туди. Колишня земельна ділянка. Далі питання з 20 по 29.
про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення, то й змінюється. Напрошується, якщо ми затверджували детальний план території, громадянка могла і викупила земельну ділянку, зараз змінює особисто для ведення товарного на землі промисловості, там об'єкти енерго. Сонячні батареї. Так, сонячні. 30-те питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Змінюється, виходить, для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, чогось так було внесено в Державний земельний кадастр, на розміщення та експлуатацію об'єктів дорожнього сервісу, так як там СТО. Це углави напроти точки. Напроти точки. А там що у них тільки цей? Мойка є СТО. Мойка є СТО. А це на углу? Чого? Об'єкт дорожнього сервісу. Зараз є такий класифікатор. Сервіс давно був сервіс. Всю жизнь був сервіс. 31-е питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється Васькові з особисто селянську на будинці житлового будинку. Також 32-е і 33-е також з особисто селянську на будинці житлового будинку. 34-е питання. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення та передачі в оренду земельної ділянки ДТЕКу. Це під їхніми лініями електропередачі опорами. 10, да? Чи більше трохи опори. На території відділка. 35-36 питання. Затвердження проєкту землеустрою та передачі постійне користування. Наше ПТУ, Тараса Шевченка 196А. І Тарас Шевченко, 206/1. При цьому питання затвердження технічної документації щодо інвентаризації землі під нашою лікарнею. Затверджуємо, здійснюємо державну реєстрацію права за Дьопільської селищної ради. Далі 38 питання про затвердження технічної документації Граціотелі. Є державний акт старого зразку. Для ведення особистого селянського господарства ми затверджуємо державне акт на право постійного користування. Ми затверджуємо документацію, припиняємо право постійного користування, передаємо у власність земельну ділянку соцсфери на території замикового села Миколаївська. Так, 39-40 питання. Затвердження технічної документації під житловим будинком. 41-42 також затвердження технічну документацію під житловим будинком. 43-44 також затвердження технічної документації під житловим будинком. 45-46 Поліщук також затвердження технічної документації під житловим будинком земельна ділянка. 47 затвердження проєкту землеустрою щодо відведення під житловим будинком. 48-е також під житловим будинком. 49-е також. 50-е також під житловим будинком затверджуємо. 51-е, 52-е передаємо у приватну власність під житловим будинком. 53-е питання про надання товариству земельної відповідальності Плеяда Агро дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Це наш паливний склад. Це питання, яке не пройшло на прошлій сесії, переноситься на цю наступну. 54-те питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у спільну сумісну власність Бондарук, Тарачу та Андранакі. Земельна ділянка на території Миколаївка під, як в народі кажуть, лабас їхній. Право власності на нерухоме майно зареєстровано як рибогосподарський пункт. Земельна ділянка передається у спільну сумісну власність. 55. Питання про внесення змін до рішення селищної ради 5/2021 року № 78 про затвердження спеціальної селищної цільової програми соціальної підтримки населення на 2021-2025 рік. Це що ви розбрали?
голів депутатських фракцій «Слуга народу», «За майбутнє», «Батьківщина» надійшов проєкт про внесення змін до рішення селищної ради 10 лютого 2021 року номер 78 про затвердження селищної цільової програми соціальної підтримки населення 21-25 роки, соціальний захист населення в Дьопільській громаді. Відповідно до цього проєкту планується підвищити виплату щомісячної адресної матеріальної допомоги дітям загиблих учасників АТО, учасників бойових дій у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України до досягнення ними 18 років з 24-го року у розмірі двох прожиткових мінімумів відповідного віку дітей. Тобто з нового року сума прожиткового мінімуму становить 3196 гривень, на рік потрібно 613 600 гривень. Якщо в нашій програмі вже є 300 тисяч, то нам недостатньо десь 265 тисяч гривень. Далі пункт 2.3 – це надання матеріальної допомоги військовослужбовцям з числа АТО, а також учасникам бойових дій у зв'язку з військовою агресією до Дня захисника. Планується підвищення з 24-го року у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Прожитковий мінімум з 24-го року буде становити 2920 гривень. Тобто виплата 5 прожиткових мінімумів буде 14600, на рік ця сума буде становити 1 883 400. На сьогоднішній день по нашій програмі заплановано 680 тисяч, тобто додатково потрібно 1 203 400 гривень. Та пункт 2.4 – надання адресної щорічної матеріальної допомоги до дня виведення віз з Афганістану. Планується у розмірі виплата з 2024 року у розмірі теж 5 прожиткових мінімумів, тобто 14600 сума буде становити на рік. Це буде сума 686 200 гривень. На сьогоднішній день в програмі нас заплановано 200 тисяч на 24 рік, тобто додатково потрібно 486 тисяч 200 гривень. Всього потрібно фінансування на суму 1 954 700 гривень. Після опрацювання на бюджетній комісії, будь ласка, висновки фінансового управління. Річ в тому, що після бюджетної комісії було рекомендовано внести відповідні зміни до цієї програми при розгляді бюджету на 24 рік в межах фінансово підкріплених сум. Яка пропозиція буде? На наступну сесію, коли ви заглядаєте. Є цифри фінансово підкріплені? Якщо цифри є, понятно, якщо ні. Я вас і питаю. Пропозиція принести на слідчу сесію, запитаю? Як готові будуть? Слухай, ті показники, які до мене давали, вони не височуть на це, що потрібно. Є пропозиція доопрацювати його на слідчу сесію? Якраз бюджет ми будемо розуміти, ми будемо реально розуміти. Що це на слідуючу сесію? Є така пропозиція. Вибачте, ми підготували проєкт рішення. Чим ми порушили закон? Нічим. Згідно з закону ми маємо право внести на розгляд сесії і поставити на голосування. Все. Кожен депутат, як ви сказали, по попередньому питанню визначиться, проголосує. Так і по цьому, згідно цього. Нема питань. Все. 56-те. Про внесення змін. У вас є всі до програми. Тут ви подаєте на народу. Що в вас, що не зрозуміло? Ми вносимо слідуюче питання по
23-й рік ви внесли пропозицію доповнить, 500 тисяч добавить, немає питань, це мова йде про програму на 24-й рік, будь ласка. Ставили, теж вноситься на сесію, ставиться на голосування. Значить, згідно тієї програми, яка була розглянута на спеціальній комісії, було внесено пропозиції до спільної комісії підготувати суму, яка буде внесена до 23-го року. Ми підготували доповнення до проєкту рішення про внесення змін, де передбачено кошти на фінансування у розмірі 500 тисяч. Внесено відповідні зміни до програми на 24 рік, де збільшено фінансування програми на 500 тисяч і додано до додатку на 23 рік, вибачте, на 23 рік додано 500 тисяч гривень. Фінансова підтримка у частині надання міжбюджетного трансферту до державного бюджету України на зміцнення матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України за рахунок місцевого бюджету для військових частин Збройних сил України у сумі 500 тисяч гривень. На сьогодні до Відьмовської ради надійшло одне звернення від військової частини А4638. Підготовлений лист і направлений до обласної адміністрації щодо отримання погодження, так як у нас є лист Одеської обласної військової адміністрації, згідно якого повноваження облдержадміністрації у галузі цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами покладено на заступника голови облдержадміністрації з питань життєзабезпечення, охорони здоров'я, цивільного захисту, оборонної роботи, взаємодії з правоохоронними органами Олександра Харнова. З огляду на зазначене, з метою забезпечення координації раціонального ефективного розподілу виділення коштів матеріально-технічної допомоги силам безпеки та оборони в умовах дії правового режиму воєнного стану з урахуванням потреб їх підрозділів у подальшому виділення коштів з місцевих бюджетів на визначені цілі необхідно погоджувати із заступником голови Одеської обласної державної адміністрації. Від нас лист щодо отримання погодження направлено. На сьогодні ще погодження нам не надійшло, тому в програмі ми номер частини не вписуємо. Ми не знаємо, будуть погодження чи ні. Можливо, будуть ще інші звернення до нашого бюджету щодо надання цієї допомоги. На 24-й рік плануємо також поки що 500 тисяч в межах тих коштів, які ми розподіляємо. Але я пропоную, якщо можна, на 24-й рік прийняти окрему програму суто на 24-й рік, якщо ви не проти. Коли? При прийнятті бюджету. Ми там будемо знати конкретні суми. Орієнтовно сума 500 тисяч на сьогодні, так, але тут стоїть 3 тисячі. 3 мільйони. 3 мільйони. 3 мільйони. На рік. Ну, на рік. Там стоїть на рік. Зараз ми приймаємо 23. Зараз ми вносимо зміни до 23. Так, так, так. Так, 57 питання. І 58 виноситься на сесію, приймає рішення колектив депутатів. Що це? 59 питання про відмову у відвір. Це вже який раз воно виходило? Це так. Те, що не прийшло на попередній сесії, внесення змін до договору в частині зменшення розміру орендної плати. Не зрозумів? Ні. 60-те питання про затвердження технічної документації під будинку, під житловим будинком. Дорогі біля. Шістдесяте і Оксана ж давала ще, Григорівна, 62 буде, мабуть. Да? І не буде ж було. Нет, она говорит 60, а то, что Оксана Григорьевна дала еще вопросы по Калагрийской, это не будет? А. Что мы ставим на голосование? Что мы ставим на голосование?
вас в п'ятницю на 9 годину. Прошу нікого не затримувати.